Привіт! У нас урок української мови. І на сьогоднішньому уроці ми з вами будемо виконувати тренувальні вправи. Отже, по темі дієслово. Відкриваємо свої робочі зошити. Записуємо 25 березня – класна робота. 25 березня – класна робота. Записали? Молодці! Отже, і пишемо з вами, будемо з вами виконувати вправа 1. Записуємо вправа 1. Ви записуєте. Отже, читаємо з вами завдання номер 1. Серед поданих слів знайди дієслова. Випиши їх, в дужках запиши запитання. З одним дієсловом склади та запиши речення. Отже, що у нас є? Поважати. На яке питання відповідає? Що робити? Поважати. Значить, що? Це є дієслово? Є. Пишемо «поважати». В дужках що має бути? Що робити? Так, бо нас просить писати одразу в дужках питання. Є, ставимо кому. Дивимося на наступне слово в нас яке? Рідний. Це дієслово? Ми яке можемо поставити до нього питання? Який рідний? Це дієслово? Правильно, не дієслово. Читаємо далі. Відлетів. Відлетів. Це питання в нас яке буде? Що зробив? Відлетів. Дієслово? Дієслово. Значить, записуємо. Відлетів. Що зробив? Добре. Наступне. Напишуть. Так? Питання буде яке? Напишу, так, питання, що зроблять, так? Пишемо, напишуть, дужка, що зроблять. Далі, розмалювати. Буде? Так, у нас питання, що зробити, розмалювати. Записуємо, розмалювати. Питання яке? Що зробити? Так, далі. Далі у нас яке слово? Вітчизна. Це дієслово? Ні, правильно. Зелень. Не, дієслово. Зеленіти. Так. Що робити? Зеленіти. Записуємо. Зеленіти. Що робити? Наступне що у нас? Вивчив. Буде дієсловом? Буде. На яке питання? Що зробив? Вивчив. Що зробив? Наступне. Учень. Не буде, правда, бо учень – це що? Іменник. Пахощі. Правильно, теж не буде. Підбігло. Буде? Буде. І яке питання? Що зробило? Правильно, пишемо «підбігло» в дужках. Що зробило? Є. І останнє слово в нас яке є? Запах. Буде? Не буде, вірно, запах не будемо, ставимо крапку. Так, зараз говорю домашнє завдання, але ми працюємо з вами далі. На домашнє завдання у вас буде вправа 2. Ви маєте прочитати, виписати дієслова, вказати в дужках запитання, на яке воно відповідає. Це домашнє завдання. Але ми працюємо, урок не завершений. Домашнє завдання. Добре, давайте далі. Пишемо вправа 3. Вправа 3.
Випиши речення, у яких є дієслова. Підкресли в них граматичну основу. Що таке граматична основа? Вірно, підмет, присудок. Добре. Читаємо речення. Україна – моя батьківщина. Це буде? Ні, тут немає дієслова, правда? Далі. Тут я народився. Є дієслово? Є. Яке? Народився. Добре. Але тут ми не виписуємо тільки дієслово, а вже маємо виписати речення. Тому пишемо. Тут я народився. Добре. Де у нас підмет? Підмет де? Правильно. Я. Підкреслюємо. Згадуємо, що підмет у нас підкреслюється як? Однією лінією, а народився двома. Підкреслюємо. Я в себе не підкреслюю, а ви підкреслюєте. Добре, поставили крапку, читаємо далі. Тут живуть мої батьки. Чи є тут дієслово? Є яке? Живуть, правильно, що роблять? Живуть. Тому ми виписуємо це речення. Тут живуть мої батьки. Добре. Де тут буде підмет присудок? Так, то батьки, значить батьки у нас що? Підмет, правильно, підкреслюємо, що роблять? Живуть. Правильно, живуть у нас присудок. Підкреслили. Читаємо далі. Що там є? Це земля моїх дідів та прадідів. Є тут дієслово? Немає. Дивимось далі. Я пишаюся своєю вітчизною. Чи є тут? Є. Що роблю? Пишаюся. Тому пишемо. Я пишаюся своєю вітчизною. Вітчизною ми пишемо з великої літерами, це пам'ятаємо. Вітчизною. Отже, де у нас тут підмет, а де присудок? Підкреслюємо самостійно. Я даю вам до хвилини часу, декілька секунд, підкреслили і будемо перевіряти. Працюємо. Отже, є. Значить, що в нас мало бути? Я – підмет, пишаюся – присудок. Добре. Є. Хто підкреслив не так, виправляє у своїх зошитах. Добре. Далі. Виконуємо вправо 4. Пишемо вправо 4. Вправо 4. Читаємо. Випиши дієслова, визнач їх час. Отже, що ми маємо? Читаємо знову і шукаємо дієслова, виписуємо їх. Так? Добре. Отже, на полях ще недавно лежав сніг. Де тут нас дієслово? Вірно, лежав. Записуємо. Лежав. Скажіть, будь ласка, який це є рід. Нам треба... рід, так, скажіть мені перше. Так, є, це чоловічий рід лежав, а який час? Нам треба писати тільки час. Минулий. Значить, що пише? Минулий час. Добре. Наступне речення читаємо. Та вже тепліше пригріває сонечко. Де тут є? Правильно, пригріває. Пригріває. Який це час? Так, теперішній. Добре. Читаємо наступне речення. Незабаром прийде весна.
Де тут дієслово? Виписали самостійно і написали який час. Так, є. Тут що буде? Прийде. І це у нас майбутній час. Добре, і наступне у нас є. Вона принесе нам тепло. Де тут? Принесе, вірно, принесе який час? Майбутній. Молодці, з правою 5 виконали. Так, з 4 виконали, я перепрошую. Вправу 5 вам буде на домашнє завдання. Домашнє завдання. Отже, вам треба, у вас є 4 дієслова, вони відповідають на питання, що робити. Ви маєте за допомогою префіксів утворити дієслово, яке б відповідало на питання, що зробити. Добре? А ми з вами виконуємо вправу 6. Пишемо вправа 6. Читаємо. Спиши. Вибравши з дужок дієслова, що найкраще підходять до змісту, визнач час дієслів. Отже, читаємо. Завітала, прийшла, настала весна. Яке, як ви думаєте, найкраще підходить до весни? Яке дієслово найкраще підходить? Настала. Весна. Добре, записуємо. Настала. Так, а нам треба ще визначити час дієслів. Настала. Це буде який час? Правильно, теперішній. Пишемо теперішній час. І тут весна. Далі. В нас є слова в дужках. Встала, пробудилась від зимового сну і природа. Так, що може бути? Так, пробудилась від зимового сну природа. Записуємо. Пробудилась. Де в нас тоді є слово пробудилась? Так, який час? Теперішній. Теперішній час. Так, далі пишемо. Від зимового сну природа. Добре, далі. Що в нас є? Пече, гріє, світить лагідне весняне сонечко. Як можна сказати? Світить лагідне весняне сонечко. Так, можна так. Чи скажемо, гріє лагідне весняне сонечко. Так, давайте гріє. Пишемо гріє. Який час? Теперішній. Лагідне. Весняне сонечко. Добре, молодці. Наступне у нас що є? З'явились, розпустились зелені листочки. Що у нас може бути? Так, розпустились. Записуємо, розпустились. Так, думаємо, який це час, записуємо самостійно. Вірно, розпустились у нас є минулий час. Розпустили зелені листочки. Є. І останні щебечуть. Каркають пташки. Що буде? Щебечуть. Щебечуть пташки. Ой, але щебечуть, що в нас ще час має бути? Так, який? Чи щебечуть теперішній? Супер. Пташки. І ставимо крапку.
Отже, з вправами ми завершили, але ще вправа сьома буде додому. Вам на домашнє завдання буде три вправи. Домашнє завдання. Отже, вам на домашнє завдання ще сьома вправа. Там вам треба прочитати речення і виписати дієслова та слова, з якими вони зв'язані. Тобто, у вас є біжить що? Ви в себе пишете біжить в зошитах в дужках що і пишете що саме. Отже, вправа сьома домашнє завдання. Далі вправа п'ята домашнє завдання. І вправа друга теж домашнє завдання. На домашнє завдання вам три вправи. Це все. Бувайте!